Мої вітання. В ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар. І сьогодні гості нашої студії – представники державного підприємства «Миколаївстандарт. Метрологія». Володимир Болодурін – начальник метрологічного центру. Юрій Шевцов – заступник директора з метрології. Та Володимир Гончарук – начальник науково-технічного відділу теплотехнічних вимірювань. Отже, сьогодні про те, чим опікуються працівники ДП «Миколаївстандарт метрологія». Ну, а почнемо, мабуть, із того, що не так давно ви відзначили професійне свято. Це, ну, можемо ще раз вас привітати. Це завжди привід не лише для того, щоб посвяткувати, а якісь підсумки підбити і поставити собі нові завдання, нові плани. Будь ласка, коротенько. Так, ну, вся світова спільнота відзначала Всесвітній день метрології, це відбувалося 20 травня, відбувається кожен рік. І, звісно, наше підприємство, як те, яке займається, основний з напрямків нашої діяльності – це є метрологія, вимірювання, то ми дійсно підбивали підсумки і ставили собі нові завдання на наступний період, наступний рік роботи. Хочу сказати, що з 16-го року, з 1 січня 16-го року вступив в силу новий закон України про метрологію та метрологічну діяльність, який повністю міняє філософію метрологічну, так, і це потребувало підготовки дуже великої від нас, як підприємство, яке профільного підприємства в складі, ну, те, яке підпорядковане Міністерству економічного розвитку та торгівлі України, так і від підприємств, організацій, установ нашого регіону, в тому числі і України в цілому. Тому що для того, щоб відповідати вимогам, світовим вимогам, так, починаючи з термінології метрологічної, нам потрібно було перейти на дуже велику кількість нових нормативно-правових актів. Так, саме закон, велика кількість нормативно-правових актів, які роз'яснюють і організовують виконання цього закону. І зараз, ще зараз ця робота продовжується. Хочу сказати, що ми загодя до прийняття цього закону, ще в 2014 році ми вже отримали право проводити калібрування засобів вимірювальної техніки. Це в термінології поняття вже нового закону. І було акредитоване Національним агентством з акредитації України на право проведення калібрування. Це мирова практика. Але також остається основне завдання нашого підприємства – це повірка. Повірка законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки. І для того, щоб забезпечувати сучасний стан вимірювань, так, в нашому регіоні, нашим керівництвом поставлена низка завдань, для того, щоб ми відповідали вимогам сьогодення. Так? Тому що підприємство, організації, спільнота вже має у себе такі засоби вимірювальної техніки, які ми повинні забезпечити повіркою. Так? І для того, щоб підтримувати рівень, високий рівень метрологічного забезпечення в регіоні, ми кожен рік виконуємо плани переоснащення, да, еталонної бази нашого підприємства, готуємо фахівців, навчаємо. Сьогодні це відбувається із урахуванням європейських вимог? Так. Так, це вже напрямок. А в чому там основні особливості, в чому головні відмінності між тим, що використовувалось раніше, і тим, що тепер? Ну, по-перше, система, яка зараз метрологічна будується в Україні, вона передбачає існування національних метрологічних інституцій і також низки підприємств, які забезпечують, отримують право повірки, уповноваження на право повірки засобів вимірювальної техніки законодавчо регульованих. Термінологія зовсім змінилась, поняття калібрування, те, що раніше калібрування відзначалося як визначення метрологічних характеристик тих засобів вимірювальної техніки, які поза сферою законодавчо регульовані, то зараз це добровільне начало кожного підприємства, так? А повірка – це законодавчо регульована сфера. І перелік засобів вимірювальної техніки
які законодавчо регулюються, він доволі скорочений зараз. Як це перебуває, ну, така ситуація перебуває в європейській країні. Це певною мірою спрощення? Спрощення, але підвищення відповідальності користувачів. Угу. Тобто ми повинні розуміти, що ми повинні це робити, так? І, якщо це є законодавчо регульовано, це обов'язково, так, для всіх, без виключення, без якого. Відповідальність за порушення метрологічних законодавчих вимог, норм, воно приймає зараз, повинно прийняти більш серйозні якісь рамки. Я думаю, що зацікавленість підприємств випуску і надані випуску якісної продукції, безпечної продукції, надані якісних послуг, безпечних послуг нашим споживачам зобов'язує їх виконувати також метрологічні норми. Тому що якщо є вимірювання на виробництві, то повинні вони бути точними і забезпечувати ті параметри технологічного процесу, які повинні забезпечити. І на виході отримати якісний, безпечний продукт чи послугу для наших споживачів. Колеги щось додадуть по глобальних питаннях? Ну, я хотів би додати, що основною діяльністю нашого підприємства це повірка засобів вимірювальної техніки. Ну, як би мовити сухою мовою нормативних документів, повірка це сукупність операцій, які направлені на визначення придатності, маркування з видачі відповідного сертифікату або свідоцтва на засіб вимірювальної техніки, що він відповідає вимогам нормативних документів. Більш спрощеною мовою це, щоб було. Да, це визначення придатності засобу вимірювальної техніки до застосування в законодавчо регульованої сфері на основі перевірки метрологічних характеристик. І визначення, по-перше, їх. Якщо вони відповідають цим вимогам, то результати повірки, відповідно, будуть положительними, і засіб вимірювальної техніки до застосування може використовуватися. Ну, ще потрібно сказати, я думаю, що... Технічні регламенти. Так, технічна наявність, ну, затверджено вже технічні регламенти на засоби вимірювальної техніки, технічний регламент на засоби законодавчо регульовані засоби вимірювальної техніки та технічний регламент на неавтоматичні зважувальні прилади. Це мирова практика, світова практика. І якщо є технічний регламент на засоби вимірювальної техніки, ми перейдемо потім до тематики трошки ближче до споживачів, до жителів міста, місті нашої області, то це обов'язкове підтвердження відповідності вимогам технічних регламентів. І зараз ми, як ви казали, що ви робите, як ви будуєте своє майбутнє, так? То наше підприємство і керівництво ставить завдання освоїти роботи, які зараз нові у нас в зв'язку зі зміною законодавства виникають. А це оцінка відповідності, так, розширення нашої сфери органу з оцінки відповідності нашого підприємства, розширення на оцінку відповідності вимог технічних регламентів на засоби вимірювальної техніки також. Те, що ближче, як ви сказали, споживачам, нашим землякам, це, мабуть, ті самі лічильники, які використовуються при обліку тепла, газу і тому подібного, тому що ми можемо зараз поговорити, як не дивно, можливо, комусь виглядатиме, але про підготовку до наступного опалювального сезону. В принципі, вже вчора варто було про це думати, сьогодні тим більше. Варто, ну і в тому числі враховуючи стан мереж наш не надто сучасних, і те, що процес це тривалий і серйозний. Отже, яким чином саме ваші служби, ваші структури задіяні у підготовці до опалювального сезону? Я думаю, по черзі всі зможуть сказати, так? Так, будь ласка. Ну, якщо так сказати, яким чином ми відносимось до питання
підготовки до опалювального сезону і до теплопостачання, то наше підприємство, наш відділ безпосередньо займається питаннями з повірки законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки, а також приймання в експлуатацію вузлів обліку тепла, розглядом та проведення металургічної експертизи робочих проєктів. І вже Юрій Олександрович підкреслив те, що неможливо ці роботи виконувати без підтримання в належному стані нашої матеріально-технічної бази, а також стану наших фахівців, перегляду нормативних документів, законодавчих документів. Тобто все це ми стараємось підтримувати в такому належному стані. Ну, для пересічного нашого споживача теплової енергії, якщо раніше питання обліку тепла було не актуальне, раніше було, ми платили всі, як кажуть, по трубі, так, ціна, за квадратний метр, ціна питання, то зараз це питання досить актуальне і воно хвилює кожного споживача. Ну, теплолічильник, що собі являє теплолічильник, якщо так по-простому, то це обчислювач теплової енергії, це один або два витратоміра, які обчислюють кількість рідини, яка пройшла тепло, яка несе тепло, і теплоносія, і пара, перетворюючи температуру. Все це, цей теплолічильник може бути складений, може бути єдиним, входить до складу вузла обліку тепла. Якщо взяти по статистиці, скільки, наприклад, було у 2013 році у місті Миколаїв... Динаміка. Якщо у 2013 році було прийнято в експлуатацію всього 13 вузлів, у 2015 році 138, а вже у 2016 році 447 вузлів обліку теплової енергії. Сама процедура прийняття в експлуатації вузлів обліку теплової енергії, вона передбачена участь в прийнятті, є нормативні документи, це правила технічної експлуатації теплових установок та мереж, де і на законодавчому рівні і закріплена якраз і наша ця частина роботи з експертизи вузлів і приймання їх в експлуатацію. Зараз йдеться про лічильники, які на будинок встановлюються. Це не по квартирі. Не обов'язково. Адже лічильники, якщо взяти зараз по статистиці, то приблизно 93% житлового фонду, а також споруд комунального характеру, це можуть бути і школи, це можуть бути і дитячі лікарні, то 93% вже охоплено обліком вже. Вже видається. Наскільки поширено, я маю на увазі встановлення лічильників поквартирно? Ну, поквартирно, ви знаєте, якщо взяти, проаналізувати, от у 2015 році не було таких ні проєктів, ні прийняття в експлуатацію таких вузлів, то у 2016-му, ну, десь порядку вже 30 вузлів ми прийняли поквартирно. Тобто у багатоквартирних будинках? Так, це робиться чисто індивідуально, робиться індивідуальні проекти. Ну, по-перше, що потрібно зробити? Процедурно це все вже відпрацьовано, тут немає ніяких проблем. Я буквально коротко розкажу, як це повинно все. Якщо власники, ну, наприклад, квартира ОСБ, або ОСББ, або інша форма організації спільне проживання, захочуть мати такий лічильник встановити, по-перше, необхідно мати робочий проєкт на цей вузол. Тобто вони звертаються до певних організацій, які вже мають певні і ліцензії, мають певний досвід, і вони розробляють, враховуючи характеристики системи опалення, зовнішніх мереж теплопостачання, розробляють робочий проєкт. В обов'язковому порядку вони погоджують з теплопостачальною організацією. У нас теплопостачальні організації в основному це дві, це обласне комунальне підприємство «Миколаївоблтепленерго» і публічне акціонерне товариство «Миколаївська ТЕЦ». Ну, крім того, ще є «Зоря-Машперек», декілька будинків. Вони є Що раніше було в їх соціальній сфері підприємства? Так, це вони все перейшло до них. От, робиться проєкт. Проєкт в обов'язковому порядку погоджується з теплопостачальною організацією, з нашим підприємством.
От, потім, в частині метрологічних експертиз. Да, якщо це все процедура зроблена, є підприємства, організації, які роблять монтаж. Тобто закуповується згідно вимог уже по робочому проєкту метрологічних і технічних характеристик, експлуатаційних характеристик, які приведені в експлуатаційній документації на засоби вінотехніки. Закуповується обладнання і монтується. По завершенню монтажу ми приймаємо участь у прийомці вже самих вузлів. Тому що неправильний монтаж буває, може привести різні до... бувають ситуації, да, і монтаж і складових, і монтаж в цілому в системі. Тобто потребує контролю і нагляду з нашого боку в тому числі. І коли вже це все зроблено, прийнято, вузол вважається вже прийнятий, потім приймається вже інспекторами теплопостачальної організації, пломбується, видається акт про прийняття вузлообліку в експлуатацію. Ну, якщо ми вже розпочали говорити про облік тепла, то вже от ми говорили, що якщо раніше достатньо було встановити тільки лічильник тепла, як от ми вже на коні, ми вже питання економії вирішили, бо дійсно, якщо порівняти по трубі за лічильник, то суттєва різниця. Це не зовсім метрологічне питання, але ж ми, як споживачі, у нас стосується. Але виявили, що цього недостатньо. І, це перший крок. Да, якщо взяти от, ну, по статистиці, то за квадратний метр можуть платити 11-12 гривні, можуть платити до 50, 47-48 гривні. Ось така різниця. Чому так? Ну, дійсно, чому так? Виявляється, що лічильник тепла не являється інструментом для регулювання. Лічильник тепла – це всього-навсього інструмент, який показує, скільки спожито теплової енергії. І, звичайно, скільки потрібно заплатити за цю теплову енергію. І я хотів як би, зменшити, да, я хотів би застерегти наших споживачів, що той метод регулювання, тобто прикрити той краник чи задвижку, як кажуть, це не потрібно цього робити. Ну, дуже багато у нас було і було таких спірних конфліктних питань. Ситуацій. Я маю на увазі не у нас, а в місті нашому, так? Коли... Да. Експлуатаційною документацією на лічильники тепла не передбачено таких засобів регулювання. От, ці крани, вони являються чисто технологічними. Тобто, якщо потрібно якихось технічних причин відремонтувати або зняти на повірку, то використовується ця запірна так називаємо арматура. Але ні в якому разі не для регулювання теплоподачі. Тому що що таке, як обраховується скільки тепла йде? Це кількість, яка помножена на різницю температур. У нас є витратомір на зворотньому і подаючому трубопроводі, і є пара датчиків температури, яка показує, яка температура теплонесія на подачі і на зворотньому трубопроводі. І чим більша ця різниця, прикривши цей краник, ми таким чином зменшуємо подачу, але збільшуємо різницю в температурі. Тому що так. А як же ж тоді? І споживач всього сам не знає, він як сам тоді собі... контролювати температуру, якщо утеплений будинок, утеплене помешкання і того теплоносія, який подається, забагато? Так, по-перше, питання теплорегулювання на тепловому вузлі цим не займається, і під час якраз здачі в експлуатацію монтажна організація, в присутності інспекторів з теплопостачальних, вони програмують обчислювачі, програмують і виставляють таким чином компоненти самого тепловузла, що була оптимальна згідно проєкту і велась ця робота цього самого вузла. Тобто туди вже ніхто не має права. Оперативного втручання не передбачено геть? Абсолютно ні. Це стосовно вузла обліку тепла. А є більш, так би сучасні пристрої, які це дозволяють. І ми вже просто переходимо від кількісного регулювання до якісного. Тобто, маючи лічильник як інструмент, просто, який показує, скільки, ми повинні як зменшити. Да. А зменшити є дуже багато способів. По-перше, це у нас є наші тепломережі, які постачають тепло від наших теплопостачальних організацій до споживача.
Ну, втрати є великі, це і не секрет, якщо пройтись вулицями міста Миколаєва, ми побачимо, в якому стані ці тепломережі. Ну, це одне питання, це втрати. Річ в тому, що коли це будувалось, так, да. Ці тепломережі, не було таких вимог. Да. По-друге, зараз ми повинні... Якщо проаналізувати стан наших будинків, будинки таж, тобто житловий цей фонд наш, він вже має певний вік. І от ми тоді не програмували енергозбереження таке. І зараз потрібно, подивіться, у нас під'їзди з розбитими шибками, двері не закриваються. Якщо в підвали, там вітер гуляє, а там тепло, там не повинно бути тепло. Тобто немає ізоляції. Це було одне з перших, в принципі, рішень України Східної Європи, які вийшли з соціалістичного табору, утеплення будинків, побудованих, в принципі, за тими ж приблизно стандартами, що і в Радянському Союзі. І вони перші роки займалися саме утепленням тих будинків. Там, де можна було утеплити, там, де ні, вони просто руйнували, будували спочатку. У нас поки що до цього року не дійшли тільки у мешканців, хто може. Безпосередньо люди, по будинках. Люди, так. Вкладають. Там це були державні програми. Люди вкладають зараз кошти. І знаходять і спонсорів, і свої якісь частково кошти вкладають туди. Але ефект, повірте, дуже великий. Достатньо такий значний і відчутний цей ефект. Якщо і це потрібно робити. Всі ці питання вирішити, так. Тоді буде вже енергозбереження. І існують і в місті, і в області, в нашої Миколаївській області, взагалі в Україні програми енергозбереження, які ми чуємо про них, і вже хтось вже долучився до цих програм. Є якісь державні там програми, які дозволяють, мабуть, економити, якісь кредити в цьому напрямку видаються і можливість зекономити. Ну, я думаю, що це правильно. Ми, да. Якщо ми це зробимо, ми нагрузку на навантаження на наших споживачів, на нас, ми являємося споживачами, ми зменшимо. Але треба пройти ці всі кроки. Ну, якщо от стосовно змін, які пройшли от в нашому чинному законодавстві з метрологією, то хотілося б ще декілька слів сказати про міжповіречні інтервали. Ну, є перелік законодавчо регульованих засобів гуртотехніки, і до них належать теплолічильники, теплообчислювачі, витратоміри. Зараз наказом про затвердження міжповіречних інтервалів законодавчо регульованих засобів гуртотехніки міжповіречний інтервал на теплолічильники складає 4 роки. Угу. До цього він складав і 4, і 2, і 3 були складені теплолічильники. Тобто питання це вирішено. Наскільки вони будуть витримувати, це питання теж дуже часто нам задають. Але я хочу сказати, що зараз вже випускаються, і вони є, і випускаються нові теплолічильники, які 4 роки вони витримують і нормально обраховують. Статистика дає. У нас... Найбільш поширеним являються зараз лічильники на базі ультразвукових витратомірів. Вони більш сучасні, більш простіші в експлуатації, більш компактні, механічні крильчасті. Ну, вони є. Зараз ще їхній парк ще великий у наших споживачів. Ми проводимо повірку цих складених теплолічильників. Для них також міжповіречний інтервал складає 4 роки. Ну, залишається буквально 2 хвилинки. Найголовніше, якщо про щось забули. От те, про що ви говорили, безпосередньо прилад обліку не призначений для регулювання. А наскільки складно встановити такий пристрій, який може регулювати? Я знаю, що в багатьох ОСББ є такі. Є зараз такі пристрої, але вони досить не дешеві, скажімо так. Але, здається, вони проходять так само по деяких програмах, так? Є зараз, є вже такі, так. Да. Вони враховують температуру на багатьох рівнях житлового будинку, температуру навколишнього середовища, і там стоїть автоматизована система регулювання, якраз вона і дає змогу регулювати, при цьому трішки модернізується сама система опалення, звичайно, встановлюються засоби регулювання на різних рівнях будівлі, і ця система дає змогу регулювати тож досить ефективно і з досить такою помітною економією, якщо порівняти з простими звичайними теплолічильниками. Ну і останнє, вже менше хвилинки у нас. Якого виробництва, чи є вибір, якщо йдеться про теплові лічильники, хто виробляє?
Ви знаєте, зараз дуже багато, не можна нікого сказати. Наші українські, є і наші вітчизняні виробники, є європейські, досить багато такий асортимент, і повірте, зараз вони досить всі якісні. Ну, на сучасному рівні, так, тим більше, якщо зараз наші засоби обліку проходять, будуть проходити і вже проходять оцінку відповідності, а це більш жорсткі вимоги до якості, то на виході будемо мати досить якісний облік. І будемо, мабуть, вже досягати того ефекту енергозбереження, який повинні досягти, щоб нам краще жилося. Дякую дуже за цю бесіду. Нагадаю усім, хто був з нами, і дякую вам, глядачі. Сьогодні ми говорили з представниками державного підприємства «Миколаївстандарт метрологія». Дякую усім, побачимось в ефірі.